Трішечки хоум-контенту. Друзі, дивіться, ті, хто зі мною четвертий рік, то люди знають усі види моїх консультацій і розкладів. Ті, хто в перший раз, я наголошую, що розклад на одну із сфер – це окремо розклад на особисті стосунки або на здоров'я, на покупки, поїздки там і так далі. Розклад діагностика – це зовсім інше. Це майбутнє, минуле, це які моменти ви робите вірно, які ні і так далі. Окремо є дві сфери і повна консультація – це три питання на окремі три сфери. Наприклад, на здоров'я, на особисте життя і на роботу. Тому отут дуже важливо перед замовленням консультації обрати вірний розклад. Далі найважливіше є обрати термін, на який ви замовляєте розклад. Чому? Тому що у деяких питаннях актуально буде місяць, у деяких три, у деяких півроку. На рік я роблю дуже рідко, але дивлячись від вашого запиту, від вашого питання, яка проблема існує і так далі. І останній момент – це те, що я завжди повторюю своїм клієнтам, коли вони пишуть, що «Ілона, чи можна передати твій номер?» Увага, я не відповідаю на незнайомі номери. Тому тільки варіант чату у Інстаграмі або Телеграмі. Якщо зручно, можна і Viber. Але на дзвінки я не відповідаю, тому що коли дзвонить телефон, я в цей час працюю, ви збиваєте мені голосові повідомлення. Консультую я, ті, хто не знає, я надсилаю фото розкладу і потім вже голосовими повідомленнями всю інформацію видаю, щоб ви могли слухати, щоб вона у вас була постійно. І дуже часто люди переслуховують на третій, четвертий раз, вони вже повністю можуть сприймати інформацію.